Доброго ранку на 12-му каналі. Вітаю вас. Розпочинаємо фактично перший робочий тиждень цього року. І з чим вас усіх вітаю і бажаю лише продуктивної роботи у 2022-му. А залишаємося ми традиційно з генеральним спонсором цього шоу – торгово-розважальним центром Port City. Port City – все і для кожного. Розпочну цей рік із розмови про благодійність, адже до мене завітають гості, які займаються цим вже понад 8 років, аби підтримати дітей, чиї батьки загинули в зоні АТО на сході України. А ось щодо відзначення, то сьогодні фактично єдине свято серед усіх тих безлічі, які ми зараз з вами відзначаємо. Це День Соломинки. Щорічно виготовляють мільярди соломинок для коктейлів та різноманітних напоїв. А ось першу придумав Марвін Стоун, власник фабрики з виробництва паперових сигаретних муштуків. Лушпиння від справжньої соломинки йому набридло, і він вирішив за загорнути шматок ось цього паперу в соломинку, і у нього вийшло. Таким чином, вже у 1888 року і саме 3 січня у Вашингтоні Стоун запатентував соломинку для коктейля. І ось із цієї історії зрозуміло, що початково вона була, звичайно, паперовою. І усі ті соломинки пластикові, які зараз забруднюють нашу планету, я сподіваюся, ми від них відмовимося. І людство знову повертається до першого джерела, до першого винаходу соломинки з паперу. А ось далі в нашому ефірі рубрика «Гороскоп». Давайте подивимося, що ж віщують нам зорі у новому році. Овен, вам буде складно брати верх над своїми емоціями, тому такі ризиковані заняття, як, наприклад, шопінг, вам сьогодні не рекомендуються. Може утворитися значна дірка у бюджеті. Телець, ваші енергетичні ресурси значно скоротилися, поповніть їх, черпаючи натхнення у творчості або у спілкуванні із близькими людьми. Близнюки, вас сьогодні закрутить вир емоцій, у який потраплять і ті, хто вас оточує. День може минути хоч і не повністю на позитивній хвилі, але нудним він точно не буде. Рак. Сьогодні у вас можливі незаплановані придбання і витрати. Втім, не треба цього боятися, адже вам будуть притаманні такі риси, як вдумливість і обачність. Лев. Справи у ваших руках так і горітимуть. Посилюється дар переконання та інтуїція. Ви відчуєте неймовірний приплив енергії. Діва, сьогодні у вас є всі шанси домогтися бажаного. Тільки пам'ятайте, що не завжди мета виправдовує засоби. Терези, не варто впадати у крайнощі, особливо в емоційному плані, адже саме зараз можливі несподівані зриви. Зберігайте спокій. Скорпіон. Сьогодні ви, як ніколи, матимете шанс і натхнення витратити свої гроші правильно і з користю. Не економте, дозвольте собі себе побалувати. Стрілець. Сприятливий день для початку будь-якої важливої справи або зміни службового становища. Високі шанси, що вам запропонують нову посаду. Козиріг. Ваша віра у будь-яку рекламу може виходити за всі розумні межі. Не дайте себе обдурити, аби не витратити велику суму на абсолютно непотрібні речі. Водолій. Єдине, що може перешкодити вам здійснити усі свої плани – це власна неорганізованість. Намагайтеся зосередитися, сьогодні це буде вкрай необхідно. Підтримка своїх завжди дуже важлива, особливо коли це свої діти. Так вирішили і в компанії SKF Україна, а тому вже 8 років дбають про дітей, чиї батьки загинули в зоні АТО. Доброго ранку вам, радий вас вітати у нашій студії і дякую, що завітали, аби обговорити насправді важливу тему, тому що підтримка дітей, підтримка їхніх мрій, бажань, тим більше в цей святковий час, дуже важлива. Доброго ранку. У мене в студії Богдан Волчок, генеральний директор SKF Україна, та Вікторія Шатан, керівниця служби персоналу компанії SKF Україна. Ви обертаєте своїми підшипниками фактично увесь світ, але окрім того, ще й обертаєте добро навколо дітей. Чому вирішили розпочати таку благодійну справу? Перш за все, варто було б зазначити, що корпорація SKF веде свій бізнес, базуючись на чотирьох видах відповідальності.
перша відповідальність – це перед бізнесом, перед своїми партнерами, постачальники, споживачі. Друга відповідальність – це відповідальність перед своїми працівниками. Ну і в рамках цієї відповідальності є теж цілий комплекс заходів, які проводить компанія SKF. Є відповідальність перед навколишнім середовищем. І, власне, остання, четверта відповідальність – це відповідальність перед суспільством або перед тією громадою, в рамках якої функціонує кожна компанія в SKF в структурі в будь-якій країні, де б вона не функціонувала. Ну і, власне, в рамках ось цієї четвертої колони нашої відповідальності перед суспільством, перед громадою, ми вирішили, як ви, пане Богдане, сказали, обертати не лише світ, але обертати і добро навколо себе, навколо своєї компанії, і збільшувати його, і примножувати його в Україні. Як давно вже це триває і з чого розпочалося? Ось тут мені цікаво, тому що 8 років – це вже достатньо багато і справді от, настільки, на жаль, наша країна зіштовхується із певними труднощами в плані війни. Ну, сама ідея цього заходу започаткувалася, зародилася ще 8 років тому. І, власне, кожного року ми разом з командою знаходили, працювали, якісь такі креативні шляхи шукали для того, щоб подарувати дітям по максимуму більше радості, позитивних емоцій, посмішок, і організовуючи абсолютно різні заходи. Вони відрізнялися з року в рік. Звичайно, пандемія внесла певні корективи, ми також видозмінили певні види цих заходів, яким чином ми їх проводили. Але в цілому, як я вже сказав, сама ідея зародилась 8 років тому, і поки що ми не плануємо від неї відмовлятися. Яким цього року був захід, оскільки ідеї, я так розумію, вже потроху навіть вичерпуються вже за стільки років? Ідеї, як ми вже сказали, так, вони вичерпуються, але наша команда, і, звичайно, дуже приємно, вони насправді дуже креативні і намагаються кожного року знайти якісь такі особливі організаційні речі для того, щоб, як я вже сказав, діткам подарувати по максимуму позитивних емоцій. Ну, власне, в цьому році, враховуючи також те, що карантинні обмеження, в принципі, дозволяли, ми прийняли рішення організувати цей захід в одному із закладів мережі Grand Persona в піцерії Фелічита на Соборності. Діткам ми на раді директорів ми також обговорювали, тому що діток в цьому році теж побільшало, їх 49, і серед тих всіх діток є четверо, вже ми так називаємо, жартуємо, дорослі дітки, ну то насправді це вже дорослі, це вже не є дітки. Ми думали, яким чином їх мотивувати, яким чином їм подарувати також радість і емоції. Тому ми, власне, дещо розділили тим діткам, які дітки, а це 44 їх, ми закупили і подарували подарункові сертифікати мережі «Епіцентр», і власне, організували весь той захід в самому закладі «Фелічиті» з приготуванням піци, з різними там іграми і так далі. А вже для старших діток, на нашу думку, принаймні, ця мотивація мала би працювати значно ефективніше. Ми не дарували подарункових якихось сертифікатів, а вирішили запросити їм, дати їм можливість прийти до нас на підприємство, розказати, яким чином підприємство функціонує, працює, і, можливо, стратегічно задуматись над тим, а чи не хотіли б вони стати працівниками нашого підприємства, тому що, на нашу думку, власне, такий подарунок повинен був би бути для дорослих, власне, кращий, ніж просто подарувати сертифікат. Для дорослої людини так точно. Дуже важливо мати впевнену роботу і впевненість у завтрашньому дні. Але чи правильно я розумію, що ось ця благодійна акція, благодійна діяльність стосується дітей з усього Луцька, які, на жаль, втратили своїх батьків під час російсько-української війни? Так, ми охоплюємо абсолютно всіх діток, тобто охоплюємо всі сім'ї, які проживають в місті Луцьк. І коли ми говоримо про те, що вже 8 років поспіль, це число змінюється, тому що є сім'ї, які отримують житло в Луцьку, переїжджають до Луцька. Тому колись ми говорили, це було 25 діток, на сьогодні це 49, тому число дійсно збільшується за рахунок того, що люди переїжджають до Луцька. Цю інформацію, я так розумію, ви отримуєте вже від міської ради, так? Що от, які конкретно сім'ї, з якими ви контактуєте? Власне, це дуже цікаве, це дуже хороше і цікаве питання, тому що
Сам захід з 2014 року започаткований був за ініціативою колишнього міського голови Миколи Романюка, і це було дійсно таке партнерство, співпраця з міською радою. На сьогодні ми працюємо досить вже автономно, тому що завдяки тому, що ми маємо дуже хороші контакти з батьками, є дуже такі активні батьки, мами, які, власне, допомагають організувати, оновлюють всю інформацію, надають нам абсолютно прізвища діток, мам, сімей. Тобто вже таке, знаєте, напрацьоване руками гарне партнерство з цими самими сім'ями. Тому, власне, цього року в нас є така активістка, мама Зелінська Алла, вона нам надсилає списочок. Також ми співпрацюємо з Русланом Теліпським. Це такий громадський діяч, який також надає певну нам інформацію. Тому, власне, інформаційний потік на сьогодні зі всіх сторін, і ми намагаємось охоплювати, тому що в нас 49, як зазначив Богдан, але там є певна специфіка, наприклад, сім'ї, які зі статусом, які без статусу. Тому ми намагаємося не розділяти якби, цю допомогу, чи це має сім'я статус, чи не має сім'ї статусу. Ми намагаємось абсолютно охопити всіх діток і сім'ї, які проживають у місті Луцьку. Я пропоную нам з вами вже не на словах, а безпосередньо подивитися, як відбувався захід, а тоді повернемося до розмови. Усі вони різні. Хтось старший, хтось молодший, хтось голосніший, а хтось тихіший, хтось активніший, а хтось спокійніший. Але усіх об'єднує одне – у них війна забрала батька. Компанія СКФ «Україна» вже восьме влаштувала свято для дітей, загиблих на сході Лучан. Цей захід, який ми сьогодні з командою організували, він для того, щоб подарувати вам радість, для того, щоб подарувати вам посмішки, для того, щоб подарувати вам лише позитивні, приємні емоції. А позитивні емоції керівництво СКФ «Україна» почало дарувати з перших хвилин свята. Майже півсотні дітей отримали іменні листи від Миколая та грошові сертифікати на бажані, а для когось навіть омріяні подарунки. Вітаю. Та на сертифікатах свято не завершилося. Керівництво СКФ «Україна» підготувало дітям низку майстер-класів. Поки хтось вчився виготовляти різноманітні сніжинки, хтось бавився з аніматорами, інші позували моделями для боді-арту. Ці братики з сестрою на свято, яке організовує СКФ, приходять вже не вперше. Їх мама зізнається, діти завжди чекають розваг, які готує компанія. Особливо такі святкування вподобала донечка. Зранку проснулася, раніше, чим потрібно, питається в мене. Ми вже йдемо, я кажу, Сашунька, може ще поспати, тоді ми підемо. Лише за півгодини з заходу Саша встигла обійти всі локації. Робили нам грім, зараз граю в крокодила і знайомилися з другом. Та найцікавіше, як годиться, на десерт. Кожен із дітлахів спробував себе у ролі піцайоли. Учасники заходу самотужки розкатували тісто та викладали начинку. Сир, ковбаса, помідори і кукурудза. Ти б з'їла? Так. Катав тісто, кетчуп розмазав, сир розкав, ковбаса і помідори. Керівництво ПрАТ СКФ «Україна» каже, компанія веде соціально відповідальний бізнес. Тому подібні свята для дітей загиблих на сході Лучан готують заздалегідь. Дбають про те, аби з року в рік діти отримували нові подарунки та нові емоції. На жаль, кількість діток, батьки, яких загинули в АТО, збільшується. І от в цьому році ми обговорювали, яким чином організувати захід на Раді директорів. І рішенням Ради директорів було прийнято бюджет орієнтовно на суму 100 тисяч гривень для того, щоб організувати власне всі ці подарунки для діток. А самі ж діти, кажуть в компанії, за декілька років фактично стали родиною, частинкою сім'ї СКФ «Україна». Дуже приємно всіх бачити і дуже приємно мені особисто вітати всіх. Я підтримую абсолютно цей захід як один з директорів підприємства, і я в майбутньому теж буду підтримувати цей захід, щоб вони відбувалися. А завершився захід спільним обідом. Кожен смакував піцу, яку сам і приготував. До слова, кожен кухар напередодні вигадав назву своєї піци. Як піца називається? Армія. А чого армія? Тому що в мене тато загинув в армії. Та на цьому свято не завершиться, бо вже завтра діти підуть обмінювати подаровані компанією СКФ «Україна» сертифікати на всілякі подарунки. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Так ось, про дружню сім'ю безпосередньо розкажіть, чи справді вже вдалося подружитися із усіма учасниками заходу? Яка кількість їх, на жаль, все ж таки зростає? Я хотів би сказати, що і подружитися вдалося, і гарні стосунки склалися з батьками, і відносини, і що, ну, для мене вже на посаді, оскільки я новий на посаді з 2019 року, і навіть за цих невеликих, в принципі, 2,5 чи 3 роки, передивляючись фото і зустрічаючись безпосередньо з дітками, ти бачиш і відчуваєш, як вони ростуть, як вони змінюються, дорослішають. Дуже, дуже позитивні емоції, насправді. Чи є ось ті діти, які, от вже, як ви говорили, старші, які висловлювали бажання, можливо, в майбутньому працювати у вашій компанії і, можливо, навіть хотіли не просто на екскурсію записатися, а вже безпосередньо на якісь курси чи щось подібне? Я можу відповісти. Насправді, знаєте, такої ініціативи, що, ну, підходять і висловлюють бажання працювати, не було. Але от вперше ми запропонували, власне, для дорослих дітей таку акцію і захід прийти до нас на підприємство. І дуже цікаво, що діти зацікавились. І, ну, можливо, ми готували спеціальні листи для тих діток, дорослих, да? З висловлюванням, що це вже не Миколай їм пише, це вже ми від імені Миколая пишемо. І в дітей був вибір, власне, сказати: окей, мені це не цікаво, це теж вибір, це нормальний, хороший вибір. Але діти підходили, казали: дайте мені, будь ласка, ваш контакт і номер телефону, а як нам підійти, а нам потрібно всім четверо зібратися разом, чи ми можемо один сам по собі приходити. Тобто було відчутно, що, в принципі, це для дітей неочікувано і цікаво. Тому, власне, побачимо. Ми домовились з нового року, тому що ми можемо приймати і групкою, ми можемо поодинці, кому як підходить. Тому що один хлопчина, він навчається в Житомирі, не в Луцьку. Тому, власне, він підійде до нас, коли під'їде додому на канікули. І чи це буде групка четверо людей, чи це буде якісь індивідуальні зустрічі. Ну, ми, гнучки, ми будемо адаптуватись під побажання діток. І ось ще в сюжеті ми бачили те, що кожному вручали якийсь індивідуальний сертифікат. Як ви щоразу дізнаєтеся про бажання дітей? Можливо, десь Святий Миколай вам передає цю інформацію якимось чином? Я почну відповідати на пошту. На рахунок Святого Миколая ми жартували, що Святий Миколай, він насправді дуже багато трудиться, в нього досить багато роботи. І зазвичай на даному заході, який ми проводимо з командою, він делегує свої права і обов'язки, повноваження генеральному директору, директору з виробництва, ну і, власне, команді. Тому тут, ну, відбувається, власне, такого свого роду делегування. Друга частинка, я Вікторію попрошу. Дійсно, ми від себе вже пишемо листи Святому Миколаю і просимо його нам допомагати. А потім збираємось на раді директорів і розглядаємо абсолютно всі можливості і перспективи, як і що ми можемо зробити. І коли, власне, це починалось, наприклад, 2015 рік, 2016 рік, в нас були власні ідеї, ми купували і дарували планшети, велосипеди. І так цікаво, цього року підійшла одна мама і каже: я так пам'ятаю, як ви той велосипед вручали моїй маленькій доньці, каже, тепер вона вже така доросла, вже він навіть їй замалий. А, власне, час іде, ми організовували подорожі, і подорожі дуже діткам подобались. Старші їздили за кордон в Польщу, меншенькі дітки їздили у Львів, їздили в Трускавець, Дельфінарій. І тут почався оцей такий ковідний час, і ми зрозуміли, що під час, ну, якби, певних обмежень кудись їздити важкувато, а свято хочеться влаштувати. І, власне, тоді ми стали питати мам, чи є в них окремі якісь такі побажання. Спочатку це була така трішки, як ми кажемо, диверсифікація. Тобто так, одні мами бажали, наприклад, сертифікати в Спортландію для дитини, яка більш пов'язана з спортом, інші, наприклад, в дитячі такі магазини. Але більше ми приходили, наприклад, до цього року, що... Ну, «Епіцентр» – це магазин, де, в принципі, можна купувати абсолютно все. І маленьким діткам іграшки, і дорослим діткам якусь техніку. Тобто це більш такий уніфікований підхід. Єдиний хлопець, який в нас займається футболом, і вже другий рік поспіль, ми спільно, він займається футболом в футбольному клубі «Любард». І другий рік поспіль, власне, ми даруємо йому сертифікат –
підтримку оплати його занять, підтримку оплати його там спортивна форма, поїздок. І що нас дуже тішить, що це не лише ми, власне, і футбольний клуб, і минулий рік, і цей рік доєднався, і також якби це у нас партнерство. Тобто ми підтримуємо цього хлопчину разом з футбольним клубом «Любарт». Зрозуміло. Але подібних благодійних ініціатив взагалі в корпорації чимало і в Луцьку, в компанії, зокрема, є заходи, які приурочені там до початку навчального року, є щось безпосередньо там тільки для працівників, для їхніх дітей. Чому це все ж таки важливо для вас, як для керівництва компанії і загалом для корпорації? Як я вже відповідаючи на одне з перших запитань, говорив, що це є однією з наших відповідальностей, відповідальність перед суспільством, перед громадою. Але це також і ті позитивні емоції, те добро, про яке ви говорили, і особистий приклад, який ми показуємо також і в Луцьку, і в Україні. І рахуємо, що чим більше бізнесу, чим більше компаній буде. Сьогоднішня є така термінологія, як КСВ, корпоративний соціальна відповідальність. Чим більше буде ось такої корпоративної соціальної відповідальності в бізнесі, в українському бізнесі чи бізнесі з іноземними інвестиціями, тим більше буде трансформовуватися в цілому українське суспільство, тим більше воно буде ставати добрішим, людянішим, відповідальнішим. Сьогодні теж є таке досить сучасне слово, яке називається compliant, або compliant-ним відповідальним. Тому не тільки компанія, як група, да, вона також проводить досить багато акцій і досить багато саме з фокусом на діток. Ми знаємо про чемпіонат світу юніорський з футболу, який називається Gotia Cup, де група SKF є основним спонсором і є засновником, куди приєднується також і юніорська команда з Луцька під спонсорством безпосередньо СКФ «Україна». Але я знаю, що проводиться також дуже багато, ціла низка заходів абсолютно в різних куточках світу, де функціонує компанія СКФ. І Україна не є виключенням в цьому відношенні. Я впевнений, що ви будете хорошим прикладом не лише для власних працівників, яких є чимало, а й для цілого міста в тому, що потрібно робити добро і робити його якомога частіше. А вам особисто бажаю лише натхнення на нові ідеї і аби щороку ви могли вразити не лише тих, хто приходить на подібні благодійні заходи, а й людей навколо. Можливо, десь у кожного в серденьку щось відгукнеться і він теж захоче зробити щось добре для ближнього. Я вам дякую і ще раз бажаю успіхів. Дякую. А ось далі в нашому ефірі рубрика «Відеошок». Дивимося. Рагулізм по-самбірськи, кумедні ситуації на дорогах та мистецтво підлабузництва по-одеськи у черговій програмі «Відеошок». У Самборі працівники водоканалу виявили самовільну врізку в каналізацію однієї з фірм. А фірма – колишнього мера Самбора. Чоловік не лише не визнав свою вину, а й став захищати порушення. Вліз в ковш екскаватора і не давав комунальникам працювати. Пам'ятаєте мультик «Кіт-пес»? Тут теж в різні боки, тільки авто. Команда львівського авторинку сконструювала унікальний автомобіль, який має дві передні частини та не має задньої. Його зліпили з двох «Жигулів» – «Вісімки» і «Дев'ятки». Кодова назва – «Півдев'ятка». Є велодоріжки, а є конодоріжки. І цю чомусь проклали біля скляної зупинки. «Мамо, я грати в футбол. Спочатку худобу погодуй, я потім. Ну дивись, як хочеш». На поле виходили песики, а у другому таймі вполівати чи то за українських, чи то за італійських футболістів виходить кінь. А як ви себе почуваєте вранці? Особливо без кави, особливо, коли поспати вдалося лише максимум 2 години. Я ось так, а можна і голову загубити.
Теж ранок. Трохи чоловік запізнюється. Тобі куди? Прямо? Та ні, поїхали краще зі мною. Ой, відпусти! Поїхали, я сказав. ДТП бувають різні. Не можу, не їдеш. Коли ти в душі ярий подорожувальник і дуже скучив за Укрзалізницею. Це Одеса. І що ви там розумієте в розбірках? Хлопці побилися, кому першому гіпс знімуть. Черговий лайфхак. Як порізати кавун голіруч. І наостанок прекрасне. Танцювати і лизати одночасно. Ви вмієте? Ні? Правильно. Для цього треба бути і хореографом, і начальником водночас. Начальниця управління культури Чорноморської міськради перевдягнулася у балерину та станцювала «Лебедине озеро» на честь дня народження мера. Новорічно-різдвяний період триває, а це означає, що будь-який робочий тиждень триватиме легко і мене дуже-дуже швидко. Так як і наше шоу, на жаль, уже минуло. І генеральний спонсор його – це торгово-розважальний центр «Порт Сіті». «Порт Сіті» – все і для кожного. Я дякую вам, що ви залишалися із «Ранок Лайф». До зустрічі, будьте щасливі та завжди бадьорі!